Не вистачає членів ДВК та коштів на засоби індивідуального захисту. Через пандемію коронавірусу цьогорічні вибори будуть дуже складними, прогнозують у місцевих ТВК. З 18 членів нашої територіальної виборчої комісії до виконання своїх повноважень приступили тільки 15 чоловік. Отже, ми будемо працювати в неповному складі. Нас на сьогоднішній день є 15, і ми 15 чоловік і організовуємо цю роботу. Труднощі створює ще та ситуація, яка взагалі з епідеміологічною ситуацією в країні пов'язана, тому що ми не розуміємо, що дуже багато є виборців, які, на жаль, не зможуть прийти на виборчу дільницю за станом здоров'я, але вони мають право і хочуть проголосувати вдома. Теж, як це буде організовано, наскільки будуть захищені ці члени ДВК, які будуть відповідно організовувати голосування за місцем перебування. Щодо матеріально-технічного забезпечення, то тут також можна бажати кращого, каже пані Оксана. Що стосується забезпечення КАН з товарами, тими матеріалами, які необхідні, воно десь є частковим, тому що фінансування теж не дуже таке хороше, скажімо, на цих виборах. Були труднощі з тим, щоб ми профінансували і сам друк бюлетенів, інформаційних матеріалів. Тобто десь не зовсім правильна ціна була закладена. І тут вже були труднощі на місці. Голова комісії і члени комісії виходили з тої ситуації, як вони могли. Попри це, члени ТВК кажуть, уже отримали бюлетені, протоколи, акти та все необхідне для роботи. Наразі докладають усіх зусиль, бо процес волевиявлення 25 жовтня відбувався без порушень та тривалих затримок. Бюлетені отримані, всі територіальні виборчі комісії отримали ще 11 числа. Сьогодні мають розподілити по ДВК. Протоколи всі готові, розподілені. Цілком підготовка до виборів іде нормально. Розроблені спеціальні плакати. Центральні виборчі комісії виготовлені, роздані на всі відповідні територіальні, а територіальні відповідно на дільничні виборчі комісії. Правила голосування, відповідальність за порушення голосування, про правила техніки безпеки при ковіді. Всі намагаються прикласти максимально зусилля для того, щоб вибори відбулися, щоб вони були відповідно організовані виборчому кодексу. Але я так думаю, що ще питання, які будуть виникати в ході, вони все-таки більше стосуватимуться того дня, коли відбуватиметься сам процес голосування. Тому саме тоді буде виникати багато запитань. Особливо тоді, коли члени дільничної виборчої комісії закриють виборчу дільницю ввечері, починається підрахунок голосів, перейдуть вони до обробки виборчої документації і заповнення протоколів, от тоді, напевно, і буде найбільше запитань, які у них виникатимуть.